Господь попустив, щоб ми опинились в таких умовах. Для чого Бог попустив? Для того, щоб український народ об'єднався. І ось зараз по соціологічним опитуванням із 40% населення патріотично налаштовано, зараз уже 60%. Значить, уже виросло на 20%. Якщо буде далі продовжуватися це протистояння, уже збройне протистояння, то український народ на Заході і на Сході буде єднатись. Ось зараз багато біженців із Донецької і Луганської області. Куди вони їдуть і де їх приймають? Львівські області, Київський, Дніпропетровський, в інші в Одеські. Тобто, бачите, як єднається народ Заходу і Сходу. І це є позитивне. Якщо говорить про майбутнє, ми не мали ворога. Тому що всі ці 22 роки у нас ворога не було. І тому армія наша опинилась в такому стані. Та ще і керівництво довело армію до такого стану, що поставили на чолі Міністерства оборони росіянина. І головою СБУ теж росіянина, хоч і прізвище українське. Так. Тобто не було ворога, немає і армії. А тепер новий президент правильно сказав, що треба мати нам армію боєздатну. І я думаю, що Петро Андрійович буде, Петро Олексійович буде турбуватися про зміцнення нашої армії, тому що є ворог. А проти ворога треба поставити силу. Силою є армія. Тому це буде одне із важливіших завдань.